Фонду. Це і це муніципальні доплати для лікарів ковідних бригад або персоналу ковідних бригад. Ви пам'ятаєте, 15 тисяч лікар, 10 тисяч медсестра, 8 тисяч молодший медичний персонал. Тому я думаю, що саме такі заходи дали можливість нам більш ефективніше підготуватися до лікування на захворюваність на ковід. Я думаю, що не секрет для кого з вінничан, що багато хто просто в першу чергу хоче попасти в лікарню, тому щоб там надали якісну медичну допомогу. На сьогоднішній день, на жаль, цих місць стає менше, тому що ви бачите, що є певна динаміка росту на ковід. І тут нам треба пам'ятати всім вінничанам, сам берегти себе, своїх рідних і близьких. Я наголошую на тому, що тільки від нас з вами залежить, щоб ми нормально перейшли оці всі кризи, пов'язані з COVID-19. Щоб у нас не було червоної зони, щоб у нас не були закриті підприємства, заклади торгівлі будь-якого характеру, щоб у нас ходив нормально транспорт в місті. Це все залежить від нас. Тому я звертаюся до всіх вінничан досить відповідально від відноситися до всіх викликів, пов'язаних з ковідом. Дякую.